привіт! Це мистецько-розважальний проект «Дієві особи». Щодня по буднях з 5 до 6 вечора ми знайомимо вас з цікавими, творчими, неординарними людьми Черкас. І не тільки. Розповідаємо, чим живе наше місто, які події відбуваються в ньому, та долучаємо вас до прекрасного. Сьогодні середа, я б назвала її так, здоровою середою, оскільки весна у розпалі і загострюються хронічні захворювання. Що робити, аби бути завжди здоровим, бути в тонусі, як правильно харчуватися? Сьогодні ми говоритимемо разом із гостями, які завітали до нашої студії. Тож давайте знайомитися. Це Тамара Солодка, біолог, Лариса Горобчук, консультант із харчування, так, і пані Лариса Гулковська, це прихильниця мікробіотики, макробіотики. Так, ми розповімо, що це за такий напрямок, і ви отримали вже позитивні результати від такого стилю життя, можна сказати. Да. Доброго вечора, рада вітати всіх вас у нашій студії. Тож, скажіть, будь ласка, давайте нашим телеглядачам дамо пораду, що ж робити, аби бути здоровими, аби весну зустрічати в такому гарному настрої, з гарним здоров'ям і не хворіти, не знати проблем з цим. Ну, як правило, весною і обостряються всі наші заболівання. Діло в тому, що ми не забуваємо о тому, що і авітамінози появляються у нас другі хронічні обострення. З чим це зв'язано, як ви думаєте? Я все-таки вважаю, що це зв'язано з тим, як ми ведемо образ житті. З стилем життя, звичайно. Так, звісно, зі стилем життя. Тому що, як не крути, а все-таки всі наші питання зі здоров'ям тільки на 75% залежать всього лише навсього від того, що ми собі кладемо в рот. Да, і наслідственність впливає, да, впливають стресові ситуації, да, і екологія впливає, і медицина на 10% всього лише залежить. Тому, скільки б госбюджет не вкладував гроші в розвиття медицини, вона і справить наше здоров'я всього лише на 10%, тому сподіваємося тільки на себе. І найголовніший питання, ми весною, як правило, що відчуваємо? Обострення печені. От дивіться, йде що у нас? Виходить весенний пост. Не зря его придумали. Наш организм ежедневно обновляется до 2 миллиардов клеток. Обновляется у нас каждый день. И происходят какие моменты? Нас не спрашивает организм, мне качать кровь или не качать, мне дышать или не дышать. Все это происходит автоматически. И соответственно сезонам, которые у нас есть, зима, лето, осень, весна, у нас появляются определенные сезонные обновления в нашем организме. Вот как раз весной и происходит обновление печени. А именно с печенью у нас связано очень много в нашем организме. Вот если разобраться, почему идет предпасхальный пост, и именно идет ограничение белковой пищи. Именно благодаря тому, что мы лишаем себя белковой пищи конкретно под предпасхальный пост, вот и получается, что мы в этот момент оздоравливаем себе печень. А фактически что получается? Если у нас болит печень, страдают глаза, страдают суставы, страдают у нас другие органы. Вот как раз на примере Ларисы мы и хотели бы рассмотреть, какой конкретно она получила результат, немножечко подредактировав свою печень, подлечив печень. Пані Ларисо, давайте розкажемо нашим телеглядачам, да, да. Хоч про погане не хочеться згадувати, але все ж таки на прикладі. Ну, я думаю, що мій результат, він непоганий, він дуже хороший. Діло в тому, що я в декабрі 2011 року зробила операцію по удаленню желчного пузыря. У мене там були камушки. І після, ну, звісно, коли я готувалася до цієї операції, були проведені різні, ну, я здавала результати, вірніше, аналізи, і були получены результаты. И один из результатов, это было то, что мне обнаружили, кроме камней, мне еще обнаружили жировой гепатоз, то есть это жировая печень. Но сейчас этим заболеванием страдает очень много у нас народу, но дело в том, что и излечить это заболевание тоже очень трудно. В течение 4 месяцев я, в общем-то, была в поиске, я не знала, чем разрешить мне эту проблему. И когда я познакомилась с этой компанией «Синяя птица», и мне предложили продукцию, я начала ее принимать. И в первую очередь это были каши на «Самарский здоровяк». Эти каши я употребляла, и через 4 месяца после того, когда я начала употреблять эти каши, я сделала очередное УЗИ. И вот на очередном УЗИ обнаружился такой, ну просто можно сказать, шикарный результат. Так как у меня исчезла жировая печень. У меня печень очистилась полностью.
И этот результат, ну просто, вы знаете, он феноменальный, этот результат. И, естественно, конечно, у меня, так как очистилась печень, естественно, у меня пошло чистое кровоснабжение других органов, и другие органы у меня тоже начали самовосстанавливаться. Ну, если говорить о других органах, то это, конечно, нужно и сказать еще о том, что я страдала суставами. У меня были суставные боли. Причем суставные боли были довольно-таки приличные. Иногда даже очень тяжело было с лестницы спускаться. Я пользовалась чаще лифтом. Но затем я стала замечать, что если раньше, когда я вставала на колени, меня пронизывала боль. Сейчас я стала замечать, однажды просто так пришлось мне, я встала на колени, и я потом себя поймала на мысли, что я спокойно стою на коленях, и у меня нет никакой боли. Понимаете, вот оно постепенно, в течение года, когда вот я употребляла эту кашу, и не только кашу, всю продукцию, в течение года употребляла регулярно по 3 раза в день, по 3 ложки каши, и это дало свой очень хороший эффект. Но суставы у меня восстановились. Каков результат, я сейчас в конце еще скажу. Далее, у меня восстановилось зрение. Относительно, конечно. Я раньше читала книги, и у меня зрение было 3,075. Сейчас у меня зрение 3,025. То есть вот маленький отрезочек, но приятно. Потому что я понимаю, что, значит, и я видеть стала гораздо лучше, и мне удобно. То есть я меняю уже очки. Я страдала шумом в голове. Шум в голове и вот эти щелкания, то есть вот такие неприятные ощущения в голове, это все связано с сосудами головного мозга. Опять-таки, сейчас у меня уже где-то процентов на 60, на 70 уже этого нет. То есть я стала забывать это. А раньше это было и очень сильно. Это очень неприятная вещь. Вес я потеряла, 10 килограмм веса я потеряла. Это Зарик. Тоже. Да. Вот, нет, это раньше, чем Зарик. Это, швыдше, тобто да, манше, да, чем да, Зарик. Да, этот процесс был гораздо быстрее. Я сейчас не набираю, но у меня сейчас другая задача, все-таки дальше продолжить процесс похудения. Це при тому, що будуть додаткові навантаження, там спортивні. Я сейчас скажу об этом обязательно, да. У меня улучшились волосы, перестали выпадать. Раньше это было прям вот так клочками, можно было вынимать эти волосы. Сейчас волосы у меня просто хорошие. Ногти были вот такие волнообразные ногти. Сейчас у меня прекрасные, крепкие ногти. То есть это у меня тоже восстановилось. Ну и что еще? Ну и, пожалуй, наверное, все. Да? И как итог всей вот этой моей работы – это то, что однажды, проходив мимо фитнеса, я почему-то решила, что это мое. Я пошла на фитнес. И вот уже 4 месяца я занимаюсь фитнесом, я очень довольна. Очень довольна. Очень довольна этой продукцией и очень довольна физическими упражнениями, которые, ну, вернее, тем, чем я занимаюсь в фитнес-зале. Тобто фітнес вам теж став доступним в результаті того, що зникли болі в суглобах? Звісно. У мене зараз цього немає. У мене цієї проблеми немає, розумієте? Я думаю, що вам зараз по-доброму заздрять всі наші телеглядачі. Що ви така квітуча і в гарному настрої і в здоров'ї. А скажіть, будь ласка, чим можна пояснити такі результати? Да, я бы хотела немножко обратить внимание с точки зрения, какие же именно произошли, как биолог, какие же произошли изменения вот по этому результату. Как бы проанализировать, да, немножечко, ну не сильно научную, но такую нормальную. Но если говорить о том, что произошло. Во-первых, организм начал чиститься, то есть чистились кровь, ткани, лимфа и так далее. То есть произошла хорошая радикальная чистка организма посредством продукта, который Лариса употребляла. Что произошло дальше? Дальше, когда она говорит о том, что волнистые ногти у нее были, это говорит о том, что у нее были нарушены белковый, жировой и углеводный обмен. Значит, у нее восстановились вот эти все 3 обмена. Затем Лариса говорит о том, что когда она сделала УЗИ, ей врач сказал, что у нее нет проблемы, нет жировой печени. О чем это говорит? Это говорит о том, что вот Лариса сначала, в начале передачи сказала, что ткани, новые клеточки образуются. И вот что произошло? Ее ткань
печени восстановилась. То есть появились новенькие клеточки, они дали следующее потомство, и теперь печень функционирует на 100%. Если бы она не функционировала, а печень, если с точки зрения Востока говорить, то печень отвечает за зрение. Лариса говорит, у нее улучшилось зрение. Печень отвечает за суставы. Она говорит, что она теперь не чувствует боли в суставах. Теперь она говорит о том, что у нее и вес ушел. Она, наверное, не помню, сказала ли она, что она потеряла 10 килограммов. 10 килограммов. Да, да. Это что? Да, этим можно хвалиться. И я вижу с точки зрения биологии как? О том, что наш-то организм настолько саморегулирующая, самовосстанавливающая система, что мы вроде бы головой думаем о чем-то, а он, посмотрите, какие чудеса творит. И какие же, где же, за счет чего же происходили эти чудеса? Эти чудеса происходили за счет продукции, которые предлагает наша компания «Синяя птица». И перво-наперво Лариса уже немножко сказала, что есть такая каша «Самарский здоровяк», которая готовится. Именно готовится в Самаре. И называются эти каши как продуктами макробиотического питания. Это интересно, да, узнать? Звичайно, а що таке макробіотичне харчування? Да. Що це взагалі за напрямок такий? Да. Давайте розкажемо. Да, розкажемо, это так. Макро – это много, в переводе с греческого. Это чего-то много. А био – это жизнь. То значит, если мы кушаем вот в определенной системе эти продукты питания, наша жизнь будет долгой, активной и насыщенной. То есть мы будем долго себя хорошо чувствовать. Вот. И слово макробиотика – это большая, длинная, активная жизнь. Я ответила на этот вопрос? Так, звичайно, да. Посидим. Вот. А теперь я хотела бы немножко охарактеризовать вот этот продукт макробиотики. Макробиотики вообще много в настоящее время в мире есть. И у нас на Украине это первые ласточки. Если мы будем говорить о каше «Самарский здоровяк», то это продукт, который готовится, это каша. Да? А если это каша, она готовится из круп, самых разных круп. Это и пшеница, и рожь, и лен, и проса, и гречка, да, и так далее, и рис в том числе. То есть это крупяные культуры. Вот. И они готовятся, и зерно берется цельное, из цельного зерна, не ободранного. Мы рис в магазинах покупаем какой? Отшелушенный, да. А это суть вот этого продукта, что он готовится из цельного, 100% натурального зерна, без всевозможных добавок. И он также готов к употреблению. За счет чего? Потому что новая пищевая технология позволяет зерно, сначала его моют, высушивают, а потом его всего за 9 секунд вспушивают. Удаляется влага, и он рассыпается, зерно рассыпается, и между двумя металлическими пластинками при высокой температуре всего за 10 секунд обрабатывается. И он готов к употреблению. Но это одна из составляющих этого продукта – крупы. Здесь еще, если внимательно прочитать, написано, что это каша с фитокомпонентами. Фито – это чего-то натурального, да? И, да. Это фитокомпоненты, это что? В каше каш много. Вот здесь номерочки есть разные. И они с разными фитокомпонентами. Например, с ламинарией. Значит, они с добавлены кедровым орехом. Девочки помогают. Да, молодцы. С цветочной пыльцой. Да. Кедровый орешек, грецкий орешек. Да, спирулинка. Спирулина, то есть очень много разных фитокомпонентов, и каждая каша, она несет как бы свою биологическую направленность, если мы кушаем этот продукт. Вот в этом уникальность вот это первого продукта, который предлагает именно Россия, значит, производитель Малышев Владимир Кирикович. Да, и, кстати говоря, он приезжает к нам, и через день в «Дружбе народов» будет очень большое мероприятие, на которое приедут все любители макробиотики из других городов Украины, из Харькова, из Киева и так далее. Вот это что касается, значит, что касается каш «Самарский здоровяк».
Тобто, ну такий от спосіб виготовлення, так, він дозволяє зберігати всі необхідні мікроелементи, чи яким чином це відбувається? Совершенно вірно. Потому що, якщо під словом макробіотика, це обов'язково є определенне требування к этому продукту. Правильно? І от обов'язково від того, що зерно не отшелушене, да, і з оболочками, йде, якщо говорити з точки зрения біології, нужное количество клетчатка-то содержится как раз в оболочках. Значит, оно содержит клетчатку, оно содержит микро- и макроэлементы, витамины, целая палитра витаминов, аминокислоты, да, из чего состоят наши белки, жиры. Нам нужно 3 незаменимых жирных кислоты. То есть это полноценный продукт практически для всех, от мала и до велика. Спасибі так вам за таку змістовну відповідь, за таке змістовне пояснення. До нашої розмови я запрошую і вас, шановні телеглядачі, набирайте 37 53 33, телефонуйте до студії. Якщо ви хочете знати більше про здорове харчування, про те, як воно діє на ваш організм, ви телефонуйте. Я думаю, що наші консультанти з радістю дадуть відповіді на всі ваші запитання. Крім того, вже було проанонсовано про конференцію, яку проводитиме в Дружбі народів 5 квітня Малишев. Так, за яким методом, власне, і виготовляється, за чиїм методом ці всі каші і це все здорове харчування виготовляється. І ми вам підготували такий сюрприз, ви можете отримати запрошення на цю конференцію, особисто послухати з перших вуст, чим же це все корисно і як це все діє. Тож телефонуйте, не зволікайте. А скажіть, будь ласка, чи можна варити таку кашу? Ну, якщо звичайні каші всі ми варимо, всі піддаємо тепловій обробці, то як з цими кашами, як їх готують? Суть в тому, що дійсно люди говорять, да, що ну, ми підемо в магазин і купимо кашу. Вот. Но на самом деле, и вначале я немножко говорила о технологии, она уже приготовлена, ее варить не надо. Она готова к употреблению. И дело вкуса, мы можем ее залить водой теплой, соком, кефиром или закваской. В зависимости от вкусовых своих потребностей. Ее варить не надо. Но если мы ее сварим, она не будет обладать таким лечебным эффектом. Пані Ларисо, то ви дійсно ну, вже не будете харчуватися іншими продуктами, іншими кашами традиційними? Ні. І мало того, можна я ще секундочку добавлю? Я хочу ще сказати про свою маму. Їй 89 років. Моя мама вместе со мной кушает эту кашу, и она каждый день, если, не дай бог, какой-то день у нас не оказалось каши, она встает и говорит, а что я сегодня буду завтракать? А у нее результат прекрасный. У нее все время было давление 200, 180, 190. Ну и нижние цифры тоже были высокие. Сейчас выше 150 у нее не поднимается давление. То есть она, ну, естественно, желудочно-кишечный тракт прекрасно у нее работает. А что такое для пожилого человека желудочно-кишечный тракт? Это самое первое и самое главное. То есть мама моя тоже очень довольна. И она настолько уже привыкла к этой каше, она уже не представляет себя без этой каши. Мы с ней такой активные кашееды. Мы и других хотим, чтобы и другие тоже к нам присоединялись. Потому что это действительно то, что нужно для здоровья каждого человека. Я думаю, что много телеглядачів вас сегодня почули. А мы робимо таку невеличку паузу. И буквально за кілька хвилин повернемося до студії дійових осіб і в прямому ефірі будемо говорити про здорове харчування, продовжувати говорити про здорове харчування, як бути здоровим, гарним. Тож залишайтеся з нами. Thank you.
Рухаємося далі. Тривають дієві особи на телеканалі Віка. Сьогодні в прямому ефірі ми говоримо про здорове харчування, що робити для того, як правильно харчуватися, аби бути цілковито здоровим. І сьогодні я презентую вам, представляю наших гостей, бо в нас з'явилася ще одна нова дієва особа. Тож давайте ще раз спочатку. Тамара Солодка, біолог у нас у студії, Лариса Горобчук, це консультант із харчування, та Віра Самілюк, керівник центру макробіотики. Вітаємо, пані Віра, вас у нашій студії. Тож, давайте ще поговоримо, на що впливають в першу чергу каші самарська сторона. Ну, діло в тому, що раз це каша, раз ми її кушаємо, де, в першу чергу вона попаде в жлучно-кишечний тракт. І що ж відбувається? І ось тут починаються всевозможні чудеса від того, що ця каша дуже багата по составу. І клітчатка, і мінерали, і вітаміни, і антиоксиданти, і так далі. І що ж відбувається? В першу чергу нормалізуються всі процеси. Якщо дійсно особа, якщо у чоловіка є якісь проблеми, в першу чергу йде відновлення жлудочно-кишечного тракту. І всевозможні інші процеси. І желч выделяется столько, сколько нужно, и холестерин, если они не нужны, они нам не нужны, те, которые низкой плотности, выводятся из организма. Во-первых, происходит, если у кого-то есть аллергия, человек, значит, избавляется от этой проблемы. Если у кого-то есть, так сказать, запоры, да, эти проблемы уходят. И если диареи, тоже восстанавливается работа желудочно-кишечного тракта. И в том числе, когда через кровь все эти питательные компоненты всасываются, то в конечном счете, в первую очередь, благодаря тому, что в любой каше самарский здоровяк есть такой компонент, как расторопша, начинает восстанавливать свою деятельность печень. А с чего мы начинали в начале передачи? Печень, в первую очередь, начинает правильно работать, она пропускает очень много крови за день, кровь очищается, становится чистой, и у человека будут происходить уходит много-много симптомов всевозможных заболеваний, потому что желудочно-кишечный тракт и в том числе работа толстого кишечника, и от этого зависит 80% наших болезней в организме. Поэтому можно говорить много о большом количестве болезней, а можно сказать, а мы посредством вот этого продукта убираем причины и уходим, восстановление нашего здоровья происходит. А как можно проверить стан кишково-шлункового тракта? Да. Ну, Ларис, может быть, вы ответите? Я тоже могу ответить. Но Лариса пробовала на себе очень хорошо. Ну, конечно. Вот получилось так, что у нас есть каши, которые называются с пробиотиками. Очень долгое время я не любила эту кашу, я не понимала ее кисловатый вкус. Думаю, мне это не нравится. А потом наступил такой период, когда мне ее просто захотелось. Организм сам потребовал именно наличие пробиотика. А еще, кроме того, я послушала передачу, тоже так случайно включила радио. Выступали доктора и говорили, что самое лучшее средство для похудения – это употребление пробиотика. И вот как раз пробиотик и находится в нашей каше. А в чем его суть? Фактически в той клетчатке, которая присутствует в каждой пачке, будучи в зерне, она же, получается, дает нам как бы пищу. Фактически, если взять рыбку и взять водичку, среду обитания этой рыбки, вот такая рыбка, это является пробиотиком, а среда обитания – это клетчатка в нашей каше. Ты не бросишь рыбку в пустой аквариум. Точно так же, если ты бросишь бифидумилактобактерии в пустой грязный кишечник, они не будут жить в этом мире. И вот и получается, что мы клетчаткой прочищаем наш кишечник. Фактически, вот все ворсинки нашего кишечника, они забиты слизью. Что делает клетчатка? Она эту слизь убирает, и таким образом она дает доступ всем витаминам, минералам, микроэлементам к всасыванию в наш кишечник. А бифидумилактобактерии, они наполняются, наш кишечник, они должны быть до 1,5 кг у нас в кишечнике. Они наполняют наш кишечник, и за счет этого идет восстановление иммунитета. И тогда мы чувствуем, и вирус нас не берет, и ОРЗ нас не берет, и мы здоровы, и великолепно себя чувствуем. Я хотела добавить о чем. Вот люди говорят, я здоров, мне ничего не нужно ваш продукт. Но есть такой тест. Что нужно сделать? Нужно взять свеклу, натереть и сделать сок. И выпить этот сок. Ну, допустим, полстаканчика или 2-3 ложечки. И посмотреть, если моча не окрасится в свекольный цвет,
значит, действительно, вы здоровы. Ваша печень и почки действительно выводят все яды и токсины. Но если она будет именно свекольного цвета, то это сигнал для того, что все яды и токсины ваша кровь гоняет по всему организму, она отравлена ядами и токсинами. Поэтому вот такой тест можно делать в домашних условиях. А скажіть, будь ласка, шановні фахівці, чи були випробування лабораторні, клінічні, макробіологічні цього продукту? Вот именно об этом будет рассказывать Малышев на нашей конференции, потому что действительно очень много и клинических испытаний производил производитель, и биохимических анализов. И об этом как раз можно узнать на конференции от первого лица. А скажіть, будь ласка, кому рекомендована ця каша і взагалі продукція ваша? Ця продукція, ну, як зерно, да? Вообще в нашей культуре зерно – это есть основа питания. Поэтому эта каша, она рекомендована от маленького ребеночка, да? Мама начинает кормить, во сколько подкорм делать. Вот уже можно брать эту кашку, ее измельчать мельче и добавлять, даже на молочке, добавлять, кормить ребеночка от рождения. И на протяжении всей жизни, от рождения до старости, беременным женщинам тем более нужна кашка. Для того, чтобы именно ребеночек был здоровый, крепкий и, так сказать, радовал родителей. То есть она нужна всем. Еще есть много у нас результатов по бесплодию. По бесплодию, когда начинают кушать кашки, бывает даже с первого-второго месяца, женщины, которые не могли забеременеть 5-10 лет, буквально 2-3 месяца, и у нас уже есть такие результаты. Несколько человек буквально вот весной у нас это 3 результата, точно женщины получили вот такой результат на нашем продукте. А вот что можно пояснить? Потому что организм оновляется и стає здоровым. Поясню, если конкретно вот этот пример, да, происходит что? Восстанавливается pH, есть такой показатель, да, и многие люди это знают. И вот когда мы начинаем кушать каши, то у нас, если с точки зрения Востока, макробиотика – это вся философия восточного приема пищи. И что происходит? Восстанавливается pH, она где-то 7,4 должна быть в среднем, да, но в зависимости от различных, допустим, тканей, да, в организме, она немножко может варьироваться. И вот данный случай объясняется тем, восстановилась pH, и нету разногласия между сперматозоидом, да, сперматозоид находит яйцеклетку и оплодотворяет ее. Она, кислая среда, убивает. Вот. А это результат того, что происходит восстановление pH, восстановление через питание, мы, когда кушаем, это все-таки система определенная, да, восстанавливается с точки зрения Востока, есть такое равновесие между янь и инь, и много еще чего восстанавливается в нашем организме. А скажите, будь ласка, яку ще продукцію пропонує ваш центр макробіотики, крім каш? Чим ще можете похвалитися, що корисно? Да, вот сегодня мы даже не принесли образец, потому что этот наш продукт, он быстро продается, правда, Вера Николаевна? Вот есть у нас кисели. Кисель, да, тоже он очень необходимый продукт, особенно для тех людей, которые слабы здоровьем. Например, у кого-то язвы желудка, или после тяжелых операций, или же нет энергии, да, то вот кисель нашей компании, вот производитель тот же, каша самарский здоровяк, да. И вот кисель, он немножко отличается от наших традиционных киселей, да. Вы, наверное, знаете, что мы раньше, бабушки нас кормили киселями из чего? Крахмал. Из крахмала, но картофельного. То вот эти кисели, которые предлагает наша компания, это кисели из овсяной крупы, но приготовленные точно так же, как каша самарский здоровяк по особым технологиям. Но теперь диетологи доказывают, что крахмалы, кисели, которые изготовлены на картофельном крахмале, они очень тяжелые. Они тяжело перевариваются, это раз. Во-вторых, эти крахмалы, они что, люди с повышенным весом, нежелательно им кушать. И если у кого есть гормональные сбои, то кисели из картофельного крахмала кушать не надо, лучше нежелательно. А вот этот кисели нашей компании, это очень хороший диетический продукт. Кушать его могут все. Крім киселів, що ще є, пані Віро, можливо, ви розкажете? Продукция – это как масло, натуральное масло.
Значит, производитель это у нас получается Ивано-Франковск, Украина, но по заказу немцев. Значит, продукт у нас много есть масел, это масло первого холодного отжима масла. Значит, и самое у нас популярное в этом году масло это масло черного тмина. Это масло написано лечит пророк Мухаммед лечит все, кроме смерти. И в самом деле мы проверили, когда у нас появилось это масло, значит, вот эти инфекционные заболевания, когда были, что были в этом году, их было очень много, да, мы болели всего 1-2 дня. Значит, только начинается простуда, это природный антибиотик. Начинается простуда, 2 глотка, прекращается кашель, 2 глотка, да, и потом повторить еще несколько раз в день, и на второй день, и простуды нету. Температура, гнойная ангина, любой вирус уходит на этих маслах. Есть еще у нас масло семян арбуза, это вся мочевая система. А сейчас идет весна, тоже много результатов есть именно на этом масле. Есть много продукции у нас, которая рекомендуется еще мужчинам. Для поднятия потенции. Да, и такая у нас продукция есть. Так что всех мужчин добро пожаловать к нам в наш центр макробиотики, потому что проблемы решаются. Оказывается, с нашим продуктом можно решить любую проблему. Любую можно проблему решить, если просто человек с этим соглашается. В аптеку наши кашееды не ходят. В аптеку, которая употребляет наш продукт, никто не ходит. И есть результаты. Результатов, вы спрашивали насчет результатов. Результатов очень много. В России за 5 лет исследования 1000 случаев излечения гепатита С, цирроза печени, онкозаболеваний и других заболеваний. 1000 случаев. Есть медицинское подтверждение. У нас в Черкасах за год нашей работы этих случаев тоже очень много, очень много. У нас есть много излечений, много, ну 3-5 излечений стопроцентной от онко. Когда онкоклетка просто уходит. Но это подробно, это есть такая монастырская диета. Про нее, если время есть, Тома може немножко сказати. Думаю, що це тема для наступного нашого ефіру. Так, я б хотіла ще підсумувати, можливо, хто стало глядачів, зацікавився і хоче прийти послухати Малишева. Так, то давайте ще раз скажемо, де, коли, у котрій годині це можна зробити. І про вхід давайте все проанонсуємо, щоб вже так підсумувати нашу розмову сьогоднішню. Теми скажіть. Ну, давай. Получається, що Владимир Малишев буде 5 апреля в Дворце Дружби Народов. Начало регистрации в 10:30, в 11 будет само мероприятие, сама конференция. Она будет происходить в двух частях. Во время первой части вы услышите такие вопросы об омоложении организма, о решении проблем сердечно-сосудистой системы, способы избавления от онкологии, о снижении и контроле веса, как можно регулировать уровень сахара в крови при сахарном диабете. Во время перерыва будет возможность продегустировать эту продукцию. Те, кто уже давно кушает, они могут расширить свой ассортимент, придумать разные другие способы, как ее можно готовить. И сладкие конфетки, и вкусные кисели, и просто в виде каши, в виде соленой, в виде сладкой. Это все можно будет продегустировать. Вот будет у нас розыгрыш лотереи, где тоже будут разыгрываться наша же продукция. И каждый человек, кто выиграет, пойдет домой с таким вкусным подарком. И первых 10 человек, которые к нам позвонят, закажут билеты, просто-напросто у нас есть очень уникальный подарок – это диагностика. Это диагностика, которая вот Тамара будет проводить, диагностика по Востоку. А это серьезная диагностика, это подарок. Буквально, что-то за диагностика? Диагностика, она очень уникальна тем, что проблемы, которые есть у человека, в начальной стадии их можно определить. Есть такой прибор. И мы этим прибором поработаем, определим и составим паспорт здоровья человека. То есть с какой энергетикой он родился и какие могут быть проблемы в здоровье, если вести неправильный образ жизни. Дякую, шановні гості, що завітали до нас на ефір. А я нагадую телеглядачам, що сьогодні говоримо про здорове харчування. Зараз дивимося невеличкий матеріал, потім повертаємося до студії, тож будьте з нами. Все, можна вставити. Thank you.
Їдальня Черкаської спеціалізованої школи номер 3 перетворилась на майстерню. Тут викладачі художніх шкіл та гуртків разом із вихованцями чаклують над ескізами диво птаха. Курує процесом відома майстриня Ольга Отнякіна-Бердник. Зразки розмальованих пернатих демонструють дітям усюди, аби ті мали уяву про образ. Яким буде її крилатий, вже добре знає маленька Вероніка. Він може літати і може робити желання. Хто загадає якесь желання, воно одразу і збудеться. Для свого птаха мала ретельно підбирає кольори – червоний, чорний, синій. Допомагає матуся Анжела. Щоб вона зрозуміла, що можна фантазувати, що це пташка не така, яка в природі існує, а така, якою вона собі її уявляє. Школярка Ліля також визначилась із образом своєї пташки. Крила, говорить дівчина, в неї будуть вогняні і лишатимуть по собі палкий слід. Ось бачите, тут на крилах я використала помаранчевий, червоний та жовтий кольори. А ось Катруся малює сонячного птаха. Він дарить людям світло, тепло. Ну і в нього дуже багато світлих кольорів. Із усіх дитячих робіт ескізів відберуть 30 найкращих і створять єдиний образ диво птаха. Я думаю, що ми зробимо такий збірний образ, що ми візьмемо елементи, притаманні саме для нашого регіону. Ці діти – це тільки маленька частинка, тому що будуть долучені і художники, і різні меценати-аматори. Потім за спільним мистецьким ескізом розмалюють 4-метрову скульптуру птаха. Її замовили у Дніпропетровську. А у серпні диво пернатого виставлять на показ усій країні. Він представлятиме Черкаси у столиці на День Незалежності у параді вишиванок. До цього гігантський магічний птах радуватиме черкасців на одній з міських площ. Для чого потрібна ця акція? Для того, щоб збудити інтерес до народного мистецтва. Для того, щоб створити таку величезну таку хвилю захоплення народним мистецтвом. І, власне, це от та малесенька одна хвилька, яка буде створювати таке величезне цунамі. Рухаємося далі, тривають дієві особи, і в нас студії з'явилися нові гості, і, власне, будемо говорити про піст, і не тільки про піст, а вже от про підсумок, про Великдень, і як відзначатимуть Великдень у Черкасах, яка незвичайна птаха з'явиться на Соборній площі, ви дізнаєтеся буквально за кілька хвилин, тож радо представляю вам наших гостей. Це Ольга Отнякіна-Бердник, майстриня, яка трудиться над птахом, Олександр Шипінько, відомий черкаський художник, та Людмила Чорномор, головний спеціаліст управління культури Черкаської міської ради. Доброго вечора. Доброго вечора. Давайте розкажемо, що це за проект, яким чином він реалізовується і що це за такі от цікаві істоти в нас яскраві з'явилися в студії. Ну, я, по-перше, всім кажу доброго вечора. Місто Черкаси вже вдруге, другий рік поспіль приєдналося до всеукраїнського проекту «Парад вишиванок», в рамках якого проходить декілька фестивалів і конкурсів, один з яких є і саме основний – це створення диво-скульптури. В цьому році це диво-птах. Він у нас буде називатися «Черкаський диво-птах», і який ми будемо представляти в Києві на День Незалежності на параді вишиванок. Що стосується інших фестивалів, які є, самий перший, який вже розпочався, це фестиваль «Постанковий рай», в якому місто також приймає, місто Черкаси також приймає участь. Цей фестиваль нам надав місто Черкаси і всім містам, обласним центрам, дерев'яні заготовки, писанки в кількості 500 штук. На сьогоднішній день управління культури розподілило ці заготовочки серед наших мистецьких закладів, наших колективів, які будуть і займатися розписом, притаманним безпосередньо нашому регіону. І ми надамо ці вже готові роботи в Київ на конкурс. Також місто Черкаси вже є традиційним, проводить майстер-класи по створенню писанок, та майстер-класи з писанкарства. Розмалюй писанку, він так називається, 2013.
Він в цьому році буде проходити майстер-клас з 11 квітня по 27, куди ми всіх мешканців міста і запрошуємо. А де буде відбуватися? Це буде проходити в галереї народної творчості Хрещатик 251. Керівником цієї майстерні є Мартинова Ольга Михайлівна. Якраз і під її керівництвом будуть проходити майстер-класи. В цьому році, як і в минулому, ми таку підтримуємо традицію. Ми запрошуємо майстрів-писанкарів не тільки з міста Черкаси і Черкащини, а й інших областей нашої України. Буде і Закарпаття представлена, і Карпати, і Центральна Україна, і Східна частина України. Тому всіх запрошуємо, приходьте і навчайтеся. Буде невеличке нововведення. Учасники майстер-класів будуть мати змогу придбати для себе в домашніх умовах, щоб разом з сім'єю створювати свої писанки. І ми всі знаємо, що писанка – це є такий родинний оберіг. От. Разом з конкурсом «Писанковий рай» буквально недавно доповнився цей фестиваль ще одним конкурсом. Дуже цікавим, тому що це конкурс «Писанка від мера». І наш міський голова Сергій Олегович приєднався до уже більше 20 мерів нашої України до цього конкурсу. І 27 квітня в Києві, в сквері Івана Франка, наш міський голова буде власноруч створювати нашу писанку. Зараз ведуться такі підготовчі роботи, вибираються наші такі орнаменти, притаманні безпосередньо Черкащині, орнаменти, які допомагають і в биту, і, скажімо так, щоб дійсно наш міський голова зміг зробити достойну роботу, і переможець цього конкурсу отримує для міста 5 тисяч кущів троянд. Було б дуже чудово, якби наше місто мало таку змогу і отримало такі чудові квіти. Сергій Олегович вже бере приватні уроки у наших майстрів. Я думаю, що да. І з 11 по 27 квітня найде час і прийде на майстер-клас до Мартинової Ольги Михайлівни. Тому я думаю, що ми достойно будемо представлені в цьому конкурсі. Але трошечки пізніше я розкажу ще і про інші конкурси. Давайте тепер надамо слово пані Олі. Вона каже, що до нас завітала прямо від чарівної пташки. Так, ми вже почали роботу над розписом цього велетенського птаха. Ну, це дійсно така монументальна скульптура, 4 метри висоти, 3 метри довжини. І багато різних площин. Я, до речі, принесла модель цієї птахи, керамічну модель я виготовила і розписала в тих кольорах, в тій стилістиці, в якій ми хочемо створити цього птаха. Тобто така пташка буде, наша пташка буде такою, але 4 метри. Так? Так, ну вона буде не точно такою, не точно, тому що ми вносимо деякі корективи відразу. Діти допомагали. Так, безумовно. Ви бачили перед цим майстер-клас, який ми проводили, і біля 60 малюнків дітей відібрали. Взагалі я дуже люблю працювати з дітьми в тому плані, що дуже багато свіжих, цікавих ідей від них можна отримати художнику. І таке бачення цікаве, свіже, гарне. І я використала елементи для створення цього диво птаха. Ну, я можу розказати, як це, власне, починалося, ця ідея. Це дуже цікаво. Взагалі, минулого року наша писанка, наша велика писанка була дуже красивою, дуже гарною, одною з найкращих на Україні і дуже розписана професіонально, це всі відмітили, тому що рік пройшов, а вона як новесенька, зовсім ніде, ні фарба не відійшла, нічого, це дуже нас порадувало. І в минулому році мене запросили організатори параду вишиванок, щоб я допомогла в організації цьогорічного фестивалю. В якому плані? Я займаюся виготовленням народних іграшок. Ну, тут бачите, вірніше, це авторські іграшки, але я надихаюся символами народної культури. І запропонували створити макети для наступного параду вишиванок, дивозвірів. Але я запропонувала зосередитися саме на птахах, тому що, по-перше, пташка, іграшка-пташка,
керамічний пташка, є дуже традиційною для різних регіонів України. І різні регіони України створювали різних птахів, але їх єднала спільна стилістика. І я створила чотири найбільш типові такі птахи для різних регіонів України. Це буде дві пави, півник і чайка. Такі моделі я зробила. Оце півник, це півень, так. Мені вже повернули виконавці цю модель. Потім пава така, і ще одна пава, інша буде, і ще буде чайка. І всі обласні центри України отримали таких птахів величезних, зроблених за цими моделями. Ми отримали паву. Ну, я думаю, що це гарний вибір, тому що це буде розкішний птах, ну, хочеться сподіватися. З чого він виготовлений? Це велетенський вже макет. Він виготовлений із такого скловолокна. Це новий. Так. Ну, це новий матеріал, власне, який дуже міцний, не піддається ніяким трансформаціям від погодних умов і дуже довговічний. І досить легкий. От при таких об'ємах пташка важить 80 кілограмів. Тобто це не так і багато для таких величезних об'ємів. Ну і вона розписується, ну звичайно, там є деякі моменти, такі досить складні, але я думаю, що ми справимося за допомогою професіоналів, які долучилися до цього. Я думаю, що ми справимося. Враховуючи, тобто, колористику дитячих малюнків, а також бачення, моє особисте бачення, бачення художників, ми зійшлися на тому, що треба вибрати два кольори, тобто кольор жовто-гарячий, помаранчевий кольор, кольор чорнобривців, соняшників, таких яскравих квітів, і синьо-фіолетовий, тобто кольор барвінку, волошок і хвиль Дніпра. Ну і два кольори таких зійшлися за принципом такого гармонійного контрасту, утворилася така от пташка, які два основних кольори, а інші додаткові будуть. А ви будете самі розмальовувати, чи вам допомагатимуть черкаські художники? Нам, мені допомагає черкаський художник Олександр Шепіньков. Він професіонал і підходить до цього дуже серйозно. Я дуже рада, що ми зробили вибір саме на цьому художнику. Він взагалі-то працює в стилістиці сучасного мистецтва, абстрактного мистецтва, але якраз це той випадок, коли народне мистецтво з абстрактним мистецтвом, з сучасним мистецтвом знайшли один одного. Так як картини Малевича вийшли із Подільської плахти, так я думаю і в даному випадку теж буде гарний результат. Олександре, розкажіть, чи доводилося вам раніше розмальовувати, брати участь у подібних проєктах? Ні, ну це перший раз. Це було з-за того цікаво, що розмір такий. Просто для разнообразія треба іноді щось зробити не так, як ти завжди робиш. Ні, ну в принципі, коли ти наперед вже знаєш, як його треба робити і що треба робити, ну якби вже творчість якби не така, там більше ремесло, майстерність. Наскільки? Ну і логічне мислення. Тобто, якщо подивитися, треба ліву, праву сторону там перебити, десь лекалом треба користуватись, десь трафаретом, десь ну, від руки, вже технічна така сторона. А так, щоб, якщо логічно мислиш, то, в принципі, ідея є. Я кажу, мистецтво – це ідея. Те, що я роблю, ну, функція, там, десь ми, звісно, додаємо якісь елементи свої, там, але в більшості у мене така виконавча робота, допомагаю. От, а так, але я вам скажу, що на таких великих площах я, наприклад, не працювала ніколи з такими великими об'ємами. І я, до речі, дуже рада, що мій птах, я побачу його в такому величезному об'ємі. І нам дуже сприяє, до речі, хочу вам сказати, що нам дуже сприяє і управління культури наше, і в організації, в забезпеченні нас матеріалами найкращими, які тільки потрібно, тільки мріє художник. І також колектив заводу «Темп» поставився до цього з дуже великою симпатією і нам допомагають всі буквально. Да, я хочу додати стосовно заводу «Темп». Уже другий рік нас приємно якби приймають і керівництво Згіблов Олександр Георгійович, велике йому дякуємо, і Леонід Тихонович до нас завжди так от відкрито відноситься. Темп не тільки нас приймає на своїй території, але вони долучаються, їхні конструктори, вони безпосередньо до створення металевої конструкції, яка тримає. Підписанку, так вони підписанку робили? Вони робили у вигляді глобуса. В цьому році ми робимо унікальну конструкцію, тому що вони роблять, да? Вони роблять унікальну конструкцію, тому що наша птаха, вона на ногах.
і її треба буде з трьох сторін закріпляти. Вона має дійсно висоту 4 метри, але вона дуже легка, 80 кілограм. Встановлена вона буде на Соборній площі. Коли вже зможе черкасці побачити цю чарівну птаху на Соборній площі? Насправді у нас є така цифра 27 квітня, ми до неї дуже стримуємося, але ж ви знаєте, як, ну, може трошечки щось зміниться, але після святкування Пасхи 5 травня вона запланована на 7 число, урочисте відкриття з гаївками, з веснянками, з виставкою художніх ескізів дивоптахів, з виставкою результату майстер-класу з розпису писанок. Тому це буде таке дійство, таке святкове урочисте на 7 травня. А ми плануємо до Великодніх свят на 27 квітня її встановити, щоб більша кількість людей і більше часу вона змогла у нас простояти на центральній площі. Що стосується металевої конструкції, то в цьому році вона буде унікальна в тому плані, що ми її також будемо розписувати. Це буде така, відкрию невеличкий секрет, це буде така галявина, чудова така райська, на якій буде знаходитися наша дивоптаха. Тому це буде така ізюмінка, да, цього року. От. І, ну, і взагалі велике дякую за воду «Темп». Так. Так, а скажіть, будь ласка, я знаю, що торік, коли розписували писанку велетенську, то були проблеми, бо фарба не лягала на таку структуру, на матеріал, з якого була виготовлена писанка. Цьогоріч якими фарбами будете розписувати, чи вже пробували? Ну, стекловолокно треба загрунтувати, грунт, а потім фарби вже, ну, вибрали краще. Ми врахували минулорічний, знаємо про минулорічні проблеми, так, і в цьому році ми це врахували, і використали фарби якісні, дуже хороші. А скажіть, будь ласка, можливо, це до вас запитання, яким чином потім буде, коли оці всі птахи зберуться в Києві, так, пройде парад вишиванок у столиці, визначать переможця, що далі? Я знаю, що потім... Організатори запланували всі птахи на один рік відправити місту-переможцю. А вже потім направити їх на постійне існування в парк Святого Миколая, який знаходиться біля Івано-Франківська. Тобто, я думаю, да. Да, я хотіла сказати, до речі, деякі міста дуже цікавий хід роблять. Вони роблять дублети і залишають дублети в себе. Угу. А ми так не будемо робити? Ну, я не знаю. Ну, думаю, що цьогоріч є всі шанси, що птахи зберуться. Так, так. Ми надіємося на те, що ми будемо переможцями, і всі птахи до нас в цьому завжди році прилетять. На перемогу завжди. Я бажаю вам натхнення, дякую. Хай все буде, дякую, гаразд. А ми ще маємо невеличкий сюжет про парад писаночок. Давайте пригадаємо, як же це все було рік тому, і до чого ми прагнемо цьогоріч. А ми з вами, шановні телеглядачі, прощаємося, до студії більше не повернемося, тож дивіться сюжет і до зустрічі завтра. Побачимо. Серед 7 тисяч українців, які взяли участь у столичному параді вишиванок, 200 черкасів. А серед 18 гігантських писанок – яскрава черкаська. Вона, як її колежанки, поважно єдина возів, який упряжений квадроцикл. У складі делегації переважно молодь. Усі яскраво вбрані та позитивно налаштовані. Крокувати від Майдану Незалежності до Співочого поля – завдання не з легких. Та учасники ходи не зважають, співають і навіть танцюють. Серед розмаїття яскравих вишиванок вирізняється і одяг співорганізатора свята, співака Олега Скрипки. Це я на Гуцульщині купив на Верховині. Це робота ручна. І ось нарешті кінцева точка – співоче поле. Тут відбуватиметься все найцікавіше – конкурс писанок, конкурси на кращий капельний спів і кращу вишиванку. Але для початку, який годиться для патріотичного дійства, хорове виконання гімну України. Ще не вмерла в Україні ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться. Добре себе показали черкасці на конкурсі акапельного співу. Неперевершений вокал продемонструвала Поліна Осипенко. Вразив журі і справжній черкаський козак Дмитро Говоров. Чому мені Боже?
конкурсі він здобув і приз від спонсора – холодильник. Мені було трошки складно, тому що в мене було багато суперників. Я дуже рада, що у мене талановита дитина, яка, ну, який хоче співати, і в нього дуже велике бажання стати артистом, і в нього все це йде від душі. А ось черкаська писанка перемогу не здобула. Поступилася місцем яйцям із Кировограда, Сум та Івано-Франківська. Та все одно війде до експозиції в Пирогово. Писанка Черкащини виконана за всіма традиціями народної писанки Середньодніпрянщини. Що кольорова гама, що орнаментальні традиції абсолютно витримані. Тобто ми не створювали витвір мистецтва, а ми робили писанку. Наступного року фішкою параду вишиванок будуть вже не писанки, розкрив таємниці один із його організаторів. На підводах будуть вже не писанки, а дивозвірі. Це розмір 4 метри десь на 6. Ми також оргкомітет передасть вам для розпису і буде повторна процедура. Єдине, що ми будемо робити і допомагати, велику презентацію в місті. Тобто оргкомітет буде виїжджати на відкриття вашого дивозвіра. Проведенням фестивалю організатори, як і учасники, залишилися задоволені. Черкаси найяскравіші були. Вони постійно кричали: «Черкаси, черкаси!» Вони яскраві, у них дуже красивий був одяг, вони гармонійно були з писанкою. Я дуже задоволений, що черкаси приймали участь.